Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Разом зі мною Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас, рада бачити і слава Україні. Героям слава, слава Збройним силам, пані Олена, вітаю. Починати традиційно будемо з того, як минула ніч у Південному регіоні, тому що напередодні інформаційні пабліки повідомляли про те, що в суботу ввечері росіяни ударили ракетами по Одеському району, в результаті загинула подружня пара і ще одну жінку було травмовано. Як минула ніч? Що стосується ночі, то по Одещині 4.5.0, у Миколаївщині працювали засоби протиповітряної оборони, знищено 3 шахеди, ну і Херсонщина, власне, зрозуміло, там прифронтова зона, постійно йдуть артилерійські обстріли, контрбатарейна боротьба, ворог застосовує FPV-дрони, дрони-розвідники – це ознака для всього півдня, а по Одещині дійсно ввечері два «Іскандери-М» попередньо прилетіли і вже назвали наслідки, на жаль, цього удару, що загинули люди. Це завжди найбільше горе, найбільша біда, що стосується взагалі цих можливих російських прильотів. Так що ситуація є доволі таки напруженою, тому що перед цим Одещину дві доби поспіль кошмарили шахедами, вдалося не допустити прямих влучань, уламки, на жаль, падали. Ну, це зрозуміло, тому що від них ніде не подінешся, але всі були шахеди збиті, були пошкоджені житлові будинки, автомобілі. Звичайно, це теж наслідки неприємні, але тоді ніхто, слава Богу, не загинув і не був поранений. Так що бачимо, що ворог доволі таки активізувався на південних напрямках, хоча що стосується балістики, то ця проблема є постійною. Тут ще дуже важливий момент, тому що всі на нього, я думаю, звернули увагу, що вже два дні поспіль ворог, як вивів з Новоросійська свої кораблі, 16, зокрема, цю ескадру, серед них 7 ракетоносіїв, і вони не знаходяться в нинішньому порту базування, я назвав його Новоросійськ, і десь блукають по Чорному морю. Власне, його це угруповання знайшли, ця ескадра, вона ніде не пропала, намагалася, можливо, сховатися, але зараз знаходиться десь в районі Геленджика, це не так далеко від Новоросійська. З чим це пов'язано? Бо це питання, думаю, виникає і треба його пояснити. Бо, звичайно, звучить, що 7 ракетоносіїв, 48 калібрів на бортах. Ну, потенційна загроза від калібрів, від ракетоносіїв надводних та підводних, звичайно, є завжди. Це зрозуміло. Чому ворог міг вивести, допускаємо? Тому що буквально за кілька годин до того, як ця ескадра рушила з Новоросійська, було оголошено про можливу тривогу, пов'язану з можливими загрозами з боку українських морських дронів. Можливо, ворог також очікував якихось ракетних ударів, тому і розосередив свої кораблі, власне, цю ескадру у Чорному морі, для того, щоб їм було легше і рухатися, і, можливо, скажімо так, сектор відбиття атаки був більшим. Але зранку сьогодні теж цікава інформація, я вже згадав Геленджик, там досить активно зараз курсують, і це очевидно по відповідних мапах, цивільні судна. Є припущення таке, що ці цивільні судна не просто так рухаються в тому районі, а можливо надійшла команда, що вони мають собою закривати ці російські військові кораблі. Тобто російський принцип ховатися за спинами жінок та дітей, бачите, він і на морі в тому числі діє. Повертаючись до цих 7 ворожих кораблів, які зараз блукають в Чорному морі, за даними Військово-морських сил Збройних сил України, загалом вони можуть випустити 48 крилатих ракет типу «Калібр». Їхнє перебазування в Чорному морі є опосередкованим свідченням того, що ворог готується до чергової масованої атаки, під час якої використовуватиме так само калібри з Чорного моря. Ну, власне, я це допускаю, тому що, я ж кажу, потенційно загроза, вона завжди є. Якщо говоримо про підводні човни, я думаю, що всі українці про це вже теж знають. Підводний човен, він, власне, може робити ці бойові пуски безпосередньо, фактично, з місця своєї дислокації. Як це робили вони, коли знаходилися у Криму і зараз знаходяться в Новоросійську. Тому допустити, звичайно, можна, що можлива атака крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Але це той сценарій, який під час війни є очікуваним. Тут для цивільних знову таке не зайве нагадування про те, що треба йти до укриття. Оце те, що рятує життя. Це все-таки не балістика, хоча теж досить швидко летить, але тим не менше. І дальність польоту велика. Ви знаєте, що калібри можуть долетіти до західних регіонів нашої держави, тому треба йти до укриття. Щодо систем протиповітряної оборони, то зрозуміло, що під час війни
вони знаходяться постійно у бойовій готовності до відбиття атаки. Взагалі, по півдню, бачите, ситуація цього тижня, вона була досить таки цікавою, використання ворожих літаків. Ну, по-перше, тактична авіація робила пуски відповідні, і один з таких літунів, він долітався, бо був знищений підрозділом головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це літак Су, який є доволі новим, ця номенклатура. Він був знищений нашими гурівцями. Стратегічна авіація ворожа теж періодично заглядає у цей повітряний простір для того, щоб наносити відповідні удари. Ну, зокрема, був удар здійснений по цивільному судну. Правда, воно знаходилося в територіальних водах іншої держави. Там теж, слава Богу, ніхто не постраждав. Тобто активна авіаційна компонента у ворога поки що у небі вона переважає. Принаймні, є локації такі над акваторією Чорного моря, де вони сьогодні, ну, намагаються господарювати. Я думаю, що це питання, яке треба закривати, і очевидно, що Україна працює над тим алгоритмом, як протидіяти ворожій авіації. Знову таки, ми підійдемо зараз до загального знаменника. Звичайно, можна говорити про ракети ППО, можна говорити про F-16, але найголовніше, я сказав, загальний знаменник – це використання далекобійної зброї. Тобто знищення тих литовищ військових, звідки, власне, ця авіація і летить, зокрема, до Чорного моря. Тут нам потрібні дозволи наших західних союзників. З приводу цього було багато різних публікацій, як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус цього тижня. Як ви гадаєте, наскільки за подіями та заявами цього тижня ми наблизилися до такого рішення наших союзників? Ну, дивіться, ми з вами, до речі, неодноразово говорили, а тепер бачу, що і за нами, в тому числі, стали повторювати відповідні посадові особи, можливо, відслідковують у ваші етери, і це дуже добре, тому що говорили, першим, хто має про це заявити, це будуть росіяни. Вони мають сказати, що от їм прилетіло тому, що такий-то вид озброєння, і очевидно, що це отримано відповідний дозвіл. Я зараз не скажу точно, хто з високопосадовців наших партнерів і союзників саме про це казав, але ця заява буквально була 2 дні тому. Так от, щодо дозволів. Ми ж розуміємо прекрасно, що це війна, якихось очевидних речей нам не варто очікувати. Ну, по-перше, ми не можемо очікувати, що це буде якась прес-конференція або брифінг, де буде офіційно заявлено, показано відповідний там меморандум, документ, що ось Україні дозволено бити далекобійною зброєю. Далекобійна зброя, там така номенклатура, дальність така. Ну, давайте ще локації напишемо, звідки вони мають ці ракети летіти, і головне, по яких об'єктах, щоб росіяни встигли там приготуватися. Тому ці рішення, я думаю, вони, ну, будемо обережно говорити, приймаються, але мають пройти відповідно, ну, давайте сформулюю так, західно-бюрократичну перевірку. Тобто є відповідні алгоритми дій у цьому суспільстві західному, так, де нас, можливо, дещо поки незвично, де мають відреагувати ті чиновники, інші, і підійти до того папірця, про який я, власне, сказав, внутрішнього документу обігу. Все, дозвіл є. Я думаю, якраз ця процедура або завершена, або вже на стадії фінального завершення, і такий дозвіл, звичайно, буде отриманий. Ну, тому що це те, що має спонукати Росію до перемовин на основі формули миру президента Зеленського, де один з головних пунктів, він є першим, виведення російських військ з території нашої держави. Тому я думаю, що ми на порозі великих подій, хоча вони у нас відбуваються кожного дня. Пане Сергію, ви вжили таку фразу, залишається лише Росії передати список цілей російських, по яких будуть бити ці ракети. Так, але ж от публікації в західних ЗМІ з'являлися про те, що наші посадовці передали американцям власне перелік тих цілей, які мають бути вражені з цією далекобійною зброєю. Де гарантія, що немає там в американській адміністрації якихось щурів, які не потелефонують в Кремль, не скажуть їм про все це? Ну, тут питання до представників спеціальних структур. Я думаю, що всі ці питання відпрацьовуються. Те, що консультації відповідні тривають з нашими союзниками-партнерами, це цілком нормально.
зрозуміло, тим більше в такому чутливому питанні для Заходу, для західноєвропейських країн, для Сполучених Штатів питанні. Я, знаєте, не вірю в те, що дуже мало прибічників, а навпаки, їх дуже багато, переважна більшість, сподіваюся, все-таки у цих країнах, тих, хто хоче перемоги України. І це очевидно, тому що всі розуміють, що таке Росія сьогодні і де вона може опинитися, якщо б Україна впала. Тому, звичайно, можна допускати, що і Росія працює над цим. Росія ж не обмежується у своїх, я перепрошую, діях, а, наприклад, розвішуванням бігбордів по італійських містах і селах, де мир, дружба і гумка, де вони там дружать з Італією і розповідають, що вони не вороги Італії. Росія працює цілеспрямовано. Ми знаємо, наскільки працюють спецслужби російські активно і в тому числі для того, щоб розвідати цю певну інформацію. Сподіваюся на професіоналізм, по-перше, і нашої зовнішньої розвідки, і ГУРУ, і всіх відповідних структур, ну і, власне, на наших партнерів, на британські розвідки, французькі, німецькі, Сполучених Штатів. А те, що стосується кротів, ну, вони, очевидно, є. Вони є скрізь. Тут уже завдання спецслужб їх виявити і знайти, і покарати. Тому допустити можна, але, сподіваюся, цього не станеться. Ще один момент. Які країни можуть надати цей дозвіл? Тому що, наприклад, Die Welt цитує німецького канцлера Шольца, який говорить про те, що, мовляв, він буде полягати на відмові ФРН дозволити Києву використовувати німецьку зброю далекого радіусу дії. Дозвольте я по одеській питанням на питання. А у нас ті тауруси є? Немає. То про що ми можемо говорити? Я думаю, що тут вже і в нашого суспільства, по-перше, ми забули про Таурсу. Ми з вами не забули, але це специфіка нашої роботи, по-перше. Тобто ми оперуємо реальними фактами. Що стосується Шольца, ну, можливо, черговий раз таким чином вирішив про себе нагадати. Мова ж про Таурси вже не йде і протягом, ну, крайніх, не знаю, місяців два, можливо, навіть і більше. Зараз час дуже швидкоплинний, важко навіть ту межу часову запам'ятати. Тому мова сьогодні йде, давайте говорити про реалії, хто за те, щоб Україна використовувала зброю відповідно, а сьогодні мова йде про Британію, про Францію. Ну, Сполучені Штати кажуть, ми там зрозумілих причин, для нас незрозумілих, насправді, для них зрозумілих причин, ми проти, так? Але є британці. Є французи, ну, то треба рухатися по цьому напрямку. Є там Нідерланди, які нас підтримують дуже активно. Я до цього часу навіть дуже здивований такою позицією, але це бачите, як починаючи з Петра І, вони там москалі насолили нідерландцям, так? Що така є. Ну, ми розуміємо, чому Нідерланди так діють активно. Згадаємо збитий літак. Так от, власне, якщо ці країни так, Сполучені Штати, звичайно, мають голос відповідний, але і Штати ж бачать, що треба це робити. Це те, що на полі бою сьогодні буде змінювати ситуацію. Як кажуть, зернятко до зернятка, пазлик до пазлика, тоді може складатися та картина, про яку всі говорять. І вона необхідна тим самим демократам перед виборами, в тому числі, що Штати залишаються вагомою одиницею у світі, що всі хочуть миру, всі хочуть забезпечення цього миру, і всі хочуть, щоб тоталітарна Росія на сьогодні змінилася. Ну, тому давайте це змінювати силою, бо терорист розуміє тільки силу. Тому я думаю, що ще раз ці дозволи будуть, а Тауроси, нехай Шольц собі залишить їх на згадку. Пане Сергію, поговоримо ще про ситуацію на фронті. Безумовно, останні кілька тижнів та й цього тижня вся увага була прикута до Покровського напрямку, як інтенсивно там йдуть зараз бойові дії. Я ж хочу вас запитати, що зараз на південному напрямку. Власне, південь, так, трошечки забувається у загальному, скажімо так, розрізі, бо Курщина є, зрозуміло, з яких причин, і Покровсько-Турецький напрямок. Щодо півдня, тенденції наразі такі. Щодо придніпровського напрямку, у ворога завдання очевидне,
Якщо він раніше, скажімо так, атакував більше північніші райони від населеного пункту Кринки, ми говоримо про лівобережжя, зокрема, а зараз ситуація трошки змінюється, він вектори свої теж цих атак штурмових змінив. Сьогодні ворог, очевидно, більше працює по наших Дніпровських островах, намагаючись їх атакувати кожного дня. Інтенсивність вона є різною, є по 5, є по 10, навіть більше штурмових дій, є там певні, ну, на день там максимум затишчя, але вони пов'язані відповідно з перегрупуваннями, маневрами ворожими. Так от, острови для чого? Для того, щоб контролювати русло Дніпра по всій дельті, по всій протяжності дельти нашої великої української річки. І, власне, головне завдання – витіснити з лівого берега із островів наші підрозділи, перекрити тут лівий берег повністю, так, і, можливо, на перспективу там щось думати про створення плацдармів своїх на правобережжі. Але, знову таки, я думаю, частину суспільства тут теж треба заспокоїти, в плані того, що немає сьогодні ворог, не сформував тих ударних сил, які могли б загрожувати його там наступом на правобережжі. Ворог про це робить постійно інформаційні вкидання, але зараз трошечки затих, тому що не до того. Є якісь підрозділи, ви можете запитати про Курчину, наприклад, я згадав, є деякі підрозділи, які з лівобережжя дійсно перекинули на Курський напрямок, але вони суттєво там не вплинули на загальну кількість того угруповання, яке діє на нашій території тимчасово окупованої Херсонщини. Перш за все, говоримо про лівобережжя. Тому от така ситуація. Що стосується, ну, обстріли Херсона, на жаль, це постійна біда. Це те, що сьогодні, на жаль, відбувається кожного дня, кожної ночі. Контрбатарейна боротьба, звісно, вона є. Використання малого повітря з боку ворога, звісно, і з нашого, це, кажу про FPV-дрони, ворог намагається займатися і займається постійно тероризмом, атакує цивільних людей, цивільні об'єкти, кожного дня щось відбувається і в Херсоні, і в тих громадах, які поближче до Дніпра. Це придніпровський напрямок. Що стосується Запорізького, розподілимо, Гуляйпільський напрямок, все-таки там більше позиційної такої боротьби, але обстріли ворожі тривають. Ну, зокрема, напередодні ворог, ви знаєте, можливо, що обстріляв КАБами одне з підприємств сільськогосподарських, там, на жаль, троє людей загинули, тобто не може там просувань зробити і жодних, авіаційна компонента зразу включається, терор. Що стосується Оріхівського напрямку, це Роботино, сіра зона, штурмові дії періодично теж відбуваються, інтенсивність може зростати, знову таки певні маневри може там стихати, б'ють також авіаційним озброєнням, зокрема некерованими авіаційними ракетами, це що було напередодні в тому числі. Ну і, власне, з Запоріжжя підрозділів більше все-таки перекинули на Курщину, ніж на Херсонщині. Сказати, що там теж досить змінило, але переміщують. От Запоріжжя цим відзначається. Ну і район Времівського плацдарму. Це межа Донецької і Запорізької областей. Тут у ворога постійно йдуть атаки. Теж в середньому 5-6, буває і більше атак. Для чого? Це напрямок Вугледару. Я думаю, це зрозуміло. Вугледар, і тоді ми вже наближаємось до того найспекотнішого напрямку, про який всі говорять, Покровсько-Торецький. Тобто, бачите, все взаємопов'язано по лінії фронту, і завдання ворога, вони сьогодні очевидні. Ну і рухи є, відповідні рухи на цих територіях, маневри, перекидають особовий склад. Тут відомо, що перекинули особовий склад з Краснодарського краю, з одного з загальновійськових полігонів. Там проходили підготовку. До речі, важливий аспект, на мій погляд, це говорить про ресурси ворога. Про те, що в цих підрозділах є представники строкової служби. Є такі, що навіть прослужили 2 місяці, їх перевели на контракт, загальновійськовий полігон, і вони вже на Херсонщині. Є ті, що по кілька місяців там трошечки більше прослужили, і наскільки мені відомо, з тих перехоплень, які є, що вони дуже задоволені, ну, якщо можна взагалі бути задоволеним, потрапити на війну, задоволені тим, що вони знаходяться на Херсонському напрямку, а могли опинитися, як вони кажуть, і на Курському напрямку, чого не дуже, м'яко кажучи, хочуть. Це говорить про те, що відбувається на Курщині, в тому числі, як ворог боїться цього. Ну, вважаю, що Херсонський напрямок зараз більш спокійніший. Але важливий момент – це строковики.
Тобто це говорить про відповідність того ресурсу, що вони сьогодні все тягнуть, ці резерви максимально. Це говорить про певні тенденції, негативні для ворога. Я не кажу, що вони там такі кричущі для них, але це вже певна тенденція про проблеми. Пан Сергію, якщо ми вже про Курщину говоримо, цього тижня росіяни почали там контрнаступальні дії. Телеграм-канал «Оперативний ЗСУ» повідомляє про те, що своїми контрнаступальними діями росіяни полізли у котел в Курській області, і близько 8 тисяч російських військовослужбовців можуть зараз опинитися в оточенні. Далі, свіже зведення від Американського інституту дослідження війни говорить про те, що українські війська, вони продовжують просування Курщиною, зокрема, їх зафіксували у Веселому Глушківського району. До речі, Пентагон так само давав оцінку з цим контрнаступальним діям росіян зараз в Курській області. Так, вони констатують там в американському оборонному відомстві, що ці контрнаступальні дії почалися, але називають їх незначними. Як ви бачите загалом, от аналізуючи, що цього тижня відбувалося на Курщині? По-перше, завдання росіян, ми говоримо про них, які? Це поліпшити логістику, тобто її відновити максимально, бо логістика у тих локаціях, де є сили оборони, вона для росіян знищена. Ми говоримо про знищені мости, про ті паромні переправи, понтонні, перепрошую, переправи, які були налагоджені. Там є одна дорога, понтонна переправа, якщо вона ще жива на той момент, коли ми з вами спілкуємося, де вони можуть перекидати відповідно резерви. Звичайно, інформаційно росіяни дуже багато чого розкидали і оголосили це контрнаступом відповідних там. Про захоплення чи звільнення, як вони кажуть, звільнення своїх населених пунктів. Чотири напрямки, як мінімум, сьогодні є, по яких ворог діє. Я сказав, що завдання – це логістика, це бажання в тому числі і вийти на в кінцевому результаті після цих активних дій на напрямок щодо Суджі. Ну, розуміємо, що це для ворога буде таким і символічно скрепним напрямком, тому що фактично з Суджі все починалося. Це намагання витіснити наші сили з Глушківського району. І тут дуже цікавий нюанс. Я зараз не буду говорити про котли, я навіть не буду говорити про там певне оперативне оточення, але росіяни дійсно активно досить таки, ну все-таки нашкребли вони, бачите, угруповання до 35 мінімум тисяч особового складу, яке там знаходиться, і цим особовим складом треба керувати, злагоджено керувати. Так от, досить їх багато, зрозуміло. І знову таки, де вони могли ці резерви опинитися, якби не Курськ? Питання, і вірніше, відповідь очевидна на це питання. Що зробили росіяни? Вони полізли по цих напрямках, і дуже цікавий факт. Ви зараз цитуєте моїх колег з телеграм-каналу «Оперативний ЗСУ». Ще кілька днів тому, буквально кілька днів тому, коли починалися ці активні дії на Курському фронті, самі росіяни, які, ну, можливо, є більш адекватними, читали ці зведення, наприклад, від генерала Лаптя, як його в Україні називають, це командир полку Ахмат, який ніхто не бачив ні свої, ні чужі. Так от, вони сказали про те, що добре, рухаєтеся там по тих напрямках, там все звільняєте, б'єте, як вони кажуть, сили оборони, але проскочив такий рядочок, що якраз Веселе фігурувало, що у районі населеного пункту Веселе, ми там працюємо, але чомусь позаду опинилися українці. І логічне запитання у самих росіян виникло, то якщо ворог позаду, оце називається оточення. Ще раз, я не буду забігати наперед, говорити про оточення, про кількість там особового складу. Ми це проходили, пам'ятаєте, кілька тижнів тому, що там Україна, от зараз сили оборони вже оточать, витіснять до річки Сейм і все, так? Або загибель, або вони мусять тікати. Але ситуація розвивається, принаймні на сьогодні, досить таки цікаво з військової точки зору. Динамічна, змінюється. Якщо вийде те, про що хтось починає говорити, а ми з вами дуже обережно це оцінюємо, ну це буде досить непоганий результат. І Україна змогла нанести кілька таких флангових ударів по цьому так званому контрнаступу. Хоча ситуація для нас, вона є складною, тому що, звичайно, є втрати. Звичайно, є певні проблеми, але тим не менш, ця курська операція вже є історичною. Так що сподіваємося на найкраще і бажаємо успіху силам оборони.
Тут варто ще зазначити, що президент цього тижня, коментуючи ситуацію на Курщині, сказав, що все йде за планом. А отже, з цього, я так розумію, можна робити висновок, що будь-які там прогнози чи передбачення, чи якісь там, ну, навіть панічні настрої були, давайте будемо говорити відверто, в наших інформаційних пабліків, коли цей контрнаступ росіян почався в Курській області, на все це не потрібно звертати увагу, тому що, вочевидь, багато сюрпризів у цій курській операції ще буде. Ну, я вам скажу так, що чому виникає паніка в тому числі? Бо, слава Богу, дуже мало інформації, режим тиші дуже чітко працює, і це вже все здогадки, дуже багато в чому, і вкидання багато, і ПСО. Тому офіційні джерела інформації тут якщо найкраще. Треба оцінювати те, що відбувається. Аналізувати між рядочків, звичайно, не довіряти тим, кого ви слухаєте, і знаєте, що ці слова потім підтверджуються. Принаймні, говорити про реалії, але досить таки обережно. Тому я думаю, що сюрпризів буде багато, і вони стануть сюрпризами для ворога з нашого боку. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів оперативну інформацію своїми роздумами з нами ділитися. Це надзвичайно важливо для нас. Бережіть себе. До наступної зустрічі. До зустрічі. Я зі свого боку закликаю наших глядачів традиційно не забути підписатися на телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук», так само підтримати своєю підпискою нашу ту платформу. Ну і чекаємо на ваші тематичні коментарі, вподобайки та поширення цього відео.